Всім привіт! Ми сьогодні з вами говоримо про те, які ж уявлення про нашу землю були в давнину. Я думаю, що всі вже знають, що наша земля постійно рухається. І також ви вже, напевно, знаєте, що вона є не круглою, а кулястою, має кулясту форму землі. Але для того, щоб переконатися в цьому, люди впродовж великої кількості тисячоліть, крок за кроком, набували різноманітні знання про планету, про зорі, і про Всесвіт взагалом. На самому початку розвитку людства вважалося, що Земля плоска. Вона непорушна і зусібіч оточена водою. Прадавні мореплавці навіть боялись запливати дуже далеко в море, щоб не впасти з краю землі. Адже ви пам'ятаєте, що вони вважали, що вона плоска. Стародавні індійці казали, що земля лежить на спинах гігантських слонів, котрі стоять на величезній черепасі, яка плаває в океані. У стародавньому Єгипті та Греції думали, що сонце щодня проїжджає по небу над круглою плоскою землею на своїй вогняній колісниці. А наші пращури вважали землю центром Всесвіту. А тому, на їхню думку, і сонце, і планети, і місяць, та й усі небесні тіла обертались довкола великої землі. Але ж звідки ми знаємо, що наша земля має кулясту форму? Спостерігаючи на березі моря за приближенням корабля, люди почали помічати, що спочатку з'являються щогли з вітрилами, а вже потім поступово постає і весь вітрильник. Так відбувається, бо Земля має кулясту форму. До речі, ви теж могли в цьому вже переконатись. Наприклад, коли здалеку ви бачите якусь високу споруду чи вежу, то спочатку ми бачимо лише її верхівку. Але чим ближче ми до неї приближаємось, тим більшу частину нам стає видно. Остаточно переконалися в тому, що Земля – це величезна куля мореплавців, які здійснювали перші навколосвітні подорожі. Згодом вчені довели, що в центрі Сонячної системи перебуває Сонце.